Мэра Полтава. Сегодня вторник. На сайте городского совета указано, что в своем офисе сегодня принимает Александр Шамота с 9 до 10. Ну, сейчас зайдем, узнаем, как работает депутат. Добрый день. Здравствуйте. О, Александр на работе. Конечно, с 9 до 10 вторник, четверг. Мы ждем. Прием веду. Александр, первый вопрос отпал сам собой, к вам обращается, я вижу, и много обращается. Вы вовремя на работе, все нормально. Второй вопрос. Последняя удача, последняя победа в помощи избирателям вашим. Раз на 116 сделана крыша. В прошлом году еще было сделано звернення. Мы добились того, что эта крыша была включена в перелік будинків, які повинні були відремонтувати минулого року. Ми проконтролювали, щоб вона була включена в цьому році. І от нещодавно буквально мешканці позвонили, подякували за те, що це було. Територіально, це лично ваші избиратели? Или я вам честно скажу, что я не разделяю выборцев на своих и не своих. Но сейчас люди были из Брейлки. В мене округ номер 25, это территория фронта. Что я им скажу? Что, извините, это не моя территория, я не буду с вами спілкуватися. Как я могу делить выборцев? Тем более, когда минулого року мы шли на выборы, давали обещанки, я как кандидат на посаду міського голови брав на себе эти зобов'язання. Теперь я что, повинен відмовлятися, как это делают деякі минулі кандидаты в на посаду міського голови від тих обіцянок, які я видавав. Тому ми працюємо і будемо працювати над всіми питаннями, з якими приходять люди до нас. Це і спил дерев, це і дахи, це і дороги, це і ремонт каналізації, це і лічильники газові, які загальнобудинкові намагалися встановити, це і світло, коли відключали. Що нам відмовлятися від цього? Тому не ділимо. І Юра Онсіняк, і Вікторія Христова, кожен депутат, який працює в приймальні, він не ділить округ виборців на своїх чи не своїх. Всі голосували за партію, виборча система така, що якби люди не проголосували за партію, то, вибачте, жоден депутат би, навіть якщо він 100% набрав у себе на округ, він би не став би депутатом. Тому я вважаю, що треба працювати для громади, для кожного, з кожним мешканцем, який звертає. Я вам більше скажу, вчора підписував звернення, яке стосується взагалі Градівського району. Мешканці звертають, знаю, з Градівського району. Я кажу, ну це ж не мій округ, навіть це область. Нічого, підпишіть, будь ласка, вас там знають. Добре, зараз знаю, значить будемо звертати. Звернулися, я поки що не знаю відповіді, але такі були подібні звернення, коли зверталися до сільських рад навіть, і давали відповідь позитивну, вирішувалося питання. Спасибо, не задержуємо вас, вас вже ждуть. Спасибо. Дякую. Дякую. Олександр Шамота в роботі, повне прийомне, він приймає людей. Ну, дай Бог, щоб всі депутати городські так і працювали. Спасибо йому, удачі.